ж я дивлюсь на нього і навіть не пам'ятаю, як це буває, коли життя залишає небагато лише крихт бажань жити, себе не щадити, пити гірку на стоянку палину, йти крізь хортовину, з її серця він натерся, постоявши годину під її вікном. Як це було давно, ти пам'ятаєш, як це було давно. Ха! О, мов чорне-біле кіно, ні мільхтарів він не вмовить її, тому не доживе до зарі. Я пропоную парі, я знаю, це не моя справа, але за години він буде тут, ставлю на це 5 центавів. Де мій попкорн, друже, скажи мені, будь ласка, де моя кава? Обіцяю всім присутнім, це буде дуже гарна вистава. Він не хоче більше жити, він не має більше сил, він впаде у сніг, я вкрию його пухом янгольських крил. Янголи сплять і бачать у сні ті дні, коли вони були людьми, як ми. Янголи сплять і бачать у сні ті дні, коли вони були людьми, як ми. А що в тебе? О, я дивлюсь, знову старі проблеми, трабли в коханні. Ну то звісно, вічні теми. Він не прийшов, що? Вона помилилась, він не пробачив, що? Вона знову спізнилась, вона візьме шлюб з іншим. Вона впевнена, браво, вона не буде щасливою. Ставлю на це 5 центавів. А потім дивись, розмови, крики, бійки та сльози. Дівчинка, хіба можна за кермом? Такі алкодози, розчин глюкози, потім у серце адреналін. Мабуть, одна жива єдина людина у світі холодних машин, де кожен дурень мінімум Брюс Вілліс, а до репа Джей Ло і очах одне бабло, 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 бабло. Ну що ж, роботу над помилками, любі мої, проведемо з вами, мабуть, ми. У наступному житті не ті підтасування, не ті брудні прийоми, янголи просто впали, поснувши від втоми. Янголи сплять і бачать у сні ті дні, коли вони були людьми, як ми. Янголи сплять і бачать у сні ті дні, коли вони були людьми, як ми. Поговори зі мною, моє колишнє нестерпне бажання. Розкажи, який у людей сьогодні курс на кохання, на даремні сподівання, на невиразне майбутнє, на те, що квіти колись можуть розквітнути у грудні. Милі мої, підопічні, дурні, за плечима, очима нас не побачить, невже ми були такими? Там за дверима дурня, не вже нас турбувала вся ця маячня. Я навіть не пам'ятаю, як звучали наші ім'я. Я дивлюсь, як вони чекають на дитинча. Вона нібито ти, а він нібито я. Бути янголом гарно, але це дуже прісне життя. Я знов зміню крила на захоплення грою. Ну що, я на землю, давай, ти зі мною. Ким я буду, з ким буде, ха-ха, так не цікаво. Ти зрозумієш, почувши цю пісню, ставлю на це 5 центавів. Ну що, любі мої, тих, кого вважав братами, ставки зроблені, тож пригляньте за нами.